командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в режимі відеоконференції провів зустріч із командувачем 6-го флоту Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Томасом Іші. Командувачі обговорили підсумки цьогорічних навчань «Сі-Бриз», а також питання щодо подальшої підготовки особового складу. Також одним із ключових тем онлайн-конференції була безпекова ситуація в Чорноморському регіоні та можливі шляхи її покращення. Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Olksiy Neezpapa had the online meeting with Commander of the United States 6th Fleet and Naval Striking and Support Forces NATO, Vice Admiral Thomas Ishii.